Фракція Радикальної партії одразу після того, коли у червні НКРІКП підняло тарифи, ми звернулися до суду з скаргою про визнання незаконним цього рішення. Ми будемо добиватися його скасування, тому що ліквідація пільгової норми споживання газу, підвищення до 7 тисяч гривень за тисячу кубів газу вартості його, підвищення тарифів на опалення, на комуналку, на гарячу воду – це абсолютно необґрунтовані тарифи. Тому я сподіваюся, що рішення суду відповідне ми доб'ємося, хоча важко знайти справедливості у наших судах. І ще одна афера, яку зараз роблять, зокрема, облгази. Людям встановлюють лічильники на весь будинок, замість того, щоб індивідуально лічильники встановлювати на всю квартиру, на кожну квартиру. І виходить так, що беруть середньоарифметичне, рахують, і кожен має платити за те, що він не споживав. Ми вимагаємо розглянути це питання від Кабінету міністрів, і щоб лічильники за рахунок коштів державного бюджету, а не за рахунок громадян, ставились індивідуально на кожну квартиру. Засоби обліку води, газу, тепла. І щоб людина платила лише за те, що вона споживає, а не стягувати з людей гроші за послуги, які фактично вони не отримали.